Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Інгульському районі близько 15-ї години невідомий застрелив подружжя. Біля спортивного комплексу «Зоря» «Машпроект» відбувся мітинг. У загальноосвітній школі номер 40 третій рік триває ремонт даху. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Миколаївець смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя з Одеси. Сьогодні, 30 січня, на вулиці Космонавтів у Миколаїві біля будівлі «Космос-Плаза», де розташований Ленінський районний суд, розстріляли чоловіка і жінку. На цьому відео з камери спостереження видно, як чоловік, діставши рушницю із авто, підійшов до подружжя і почав стріляти. Потім розвернувся і пішов у інший бік. Валентина, очевидиця події, розповідає, як все відбувалось. Вийшла з дому йти на маршрутку. Чую, що пікади почали зриватися. Я не поняла, що тут стріляють. Прийшла на остановку, дивлюся, теж куча людей. Прибігли сюди, жінка вже лежала, ну, вона вже була застрелена. О, а мужчина лежав, то він ще живий був. Метра два або три так. І чи то дробовик, чи то автомат, я не розумію в ньому. Ну, скоро приїхала, куча міліції. Зразу він не тікав кавказької національності, не знаю якої, хто там, армян, грузин, неважно. Ну, він зразу його забрали, наручники вділи. А мужчина лежав живий, дивлюся, що дихає, що живий був ще. Просто в нього всі внутрішності аж наверх, так вистріли, да. О. Очки так віддільно лежали у нього. Скоро його забрала зразу в больницю. Вони, вроді би, в них суд був, у нас тут Ленінський суд. І вони там судилися, вони як, він як істець, точно я не можу сказати. Коротше, вони подавали позов, і вони цей позов виграли. І вони в місті всі вийшли із зала суда, і вже на порогі тут він вже достав автомат чи дробовик, і так вже їх упор тут розстріляв. Жінка загинула на місці, чоловіка забрала швидка. Негайно на місці події видвинулись дві бригади екстреної медичної допомоги. Лікарі, на жаль, констатували смерть жінки. Чоловік ще був живий, але він отримав травми, несумісні з життям. Його тільки-но транспортували до автомобіля швидкої, щоб надавати першу до реанімаційну допомогу, але, на жаль, він помер у кареті швидкої медичної допомоги. Чоловік вистрілив у людей з мисливського карабіна. Зброя знаходилась на місці події. За оперативною інформацією, із затриманим був син. Його поліція розшукала та доправила до відділку для з'ясування обставин. Ви все знаєте. Ми вам нічого не буде об'яснювати. Ви не слідуєте. Я з вами не буду общатися. Ви місцевий житель? Ви місцевий з Ніколаєва? Так. Близько 15-ї години надійшов телефонний дзвінок на лінію 102 про те, що в місті Миколаїві біля Інгульського суду сталося вбивство двох осіб. Виїздом на місце було встановлено, що біля суду було поранено чоловіка та нанесено вогнепальне поранення жінці. Попередньо з'ясовано, що сьогодні відбувалося судове засідання в цивільній справі за борговими зобов'язаннями ще 2008 року, які виникли між особами, двома мешканцями Одеси та місцевим мешканцем. Рішення, як з'ясовується, на користь осіб, які подали цивільний позов, і певну суму потрібно було відшкодувати завданих збитків. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. І з рушниці мисливської здійснив два постріли.
Встановлено, що затриманий чоловік 1966 року народження. За фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральному районному суді міста Миколаєва перенесли розгляд справи стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві жительки Миколаєва на Аляуському звозі. Сьогодні мав відбутись перший розгляд справи по суті. Дії 26-річного Артура Вацмана кваліфіковані двома статтями Карного кодексу України – умисне вбивство з корисливих мотивів, а також розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Дії 19-річних Єлізавети Семирикової та Івана Пігарева кваліфіковані за частиною 4 статті 187 Карного кодексу України. Розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Сьогодні мали вивчати докази. У зв'язку зі зміною кількості адвокатів сторона підозрюваних подала клопотання про перенос судового засідання. Причина – не всі адвокати підозрюваних встигли ознайомитись із матеріалами справи. Прокуратура клопотання підтримала. Потерпіла сторона – ні. Ну, вони, розумієте, поняли, що адвокатів мало, а воно вже йде вирішення. Кожного буде рішення. От вони зробили спеціально. Чого ж ти тоді приїжджала в п'ятницю? Чого ж ти не зняла, не знайомилася? Ти ж могла тут остатися, в гостиниці побути. І ознайомитися зробити. Учасників судового розгляду, так, порадившись на місці, колегія суддів ухвалила. Для забезпечення рівних прав в судовому засіданні всіх учасників судового розгляду, також для забезпечення права обвинуваченого Вацмана на захист, суд відкладає проведення судового засідання, тобто задовільняє клопотання захисника Пелюковської, для надання можливості ознайомитися з усіма матеріалами судового провадження, яке відбувається у суді, судове засідання відкладається до 12 років. До 12 години 12 лютого. Нагадаємо, 1 серпня 2018 року троє осіб на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку. Забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів вдарив жінку у голову металевим предметом. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла на місці. До 3,29 кубометрів на місяць знизив Кабмін норму споживання газу для населення. Це для тих, хто не має лічильника. Повернувся до тієї цифри, що була до кінця листопада минулого року. Тоді норму підвищили і за грудень платіжки надійшли втричі більшими сумами. Чи зроблять перерахунок тим, хто квитанції сплатив, з'ясувала кореспондентка Суспільного Роксолана Бичай. Дмитро Шульга мешкає в багатоквартирному будинку в Кропивницькому. Лічильника немає. Якщо на воду я поставив собі лічильник, то на газ якось тоді і тарифи були, ну, цілком підйомними були тарифи, і не було, хоча я дійсно думав. У квартирі чоловік живе один, каже, до подорожчання за газ платив майже 20 гривень на місяць, після – близько 50. Вирішив почекати, ну, от, кажу, і якщо дійсно, що підвищиться, повернуться норми, які були, ну, буде мені достатньо невигідно платити без лічильника, то доведеться ставити лічильник. У «Кіровоградгазі» коментарів не дали. Речниця Олена Нікітіна сказала, після того, як Кабмін ухвалив рішення, говорити нема про що. А це киянка Валентина Остаровська. Лічильника газу теж немає. У три рази більше, так, більше. Але я заплатила, як раніше, постачання газу. Я живу одна. І мало споживаю газу. Раніше приходило 31,98 чи 78, а зараз прийшло майже 90 гривень. Лічильники в Києві встановлює компанія «Київгаз». Їдемо туди. У прес-службі компанії «Київгаз» та «Київгаз Енерджі» кажуть, сьогодні прокоментувати ситуацію, що склалася з платіжками, не зможуть. Обіцяли надати письмову відповідь до п'ятниці цього тижня. Сьогодні Кабмін повернув попередні норми розрахунку газу на одну особу. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3,
буде 3,29. На 0,1 менше. Також прем'єр порадив українцям не сплачувати грошей за газ, нарахованих за завищеними нормами. А тим, хто вже заплатив, зроблять перерахунок, пояснив міністр енергетики Ігор Насалик. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсні. Кабмін також рекомендував «Нафтогазу» забезпечити українців лічильниками. Кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники. Сума десь приблизно, яка обговорюється, це в середньому, я не можу сказати точно, бо це 3,3 мільйона споживачів, це десь порядка 2,5 мільярда гривень. Ось що про таку рекомендацію кажуть у «Нафтогазі». Процес буде залежати з одного боку, як від виділення коштів через фінансовий план «Нафтогазу», а це може рішення прийняти наш акціонер, так і як швидко будуть зміни в кодексі, які дозволять споживачам масово це робити. Торік у листопаді Верховний суд України постановив збільшити норму споживання газу втричі до 9,8 кубометра на людину. І в грудневих платіжках за газ були приблизно втричі вищі суми, ніж у листопадових. Речниця публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич говорить, до Державної регуляторної служби України звернулись учасники громадської спілки Асоціації газового ринку України зі своїми розрахунками. У зверненні йдеться, що відсутність індивідуальних приладів обліку природного газу у побутових споживачів призводить до необґрунтованих витрат всіх, без винятку учасників ринку природного газу. Діставала група аналітиків. Працювала група аналітиків, які перевірили понад 1500 респондентів, які споживають газ з лічильником. Це різні категорії споживачів – і ті, хто користується плитами та котлами, які проживають у сільській місцевості або ж в містах. І коли зробили аналіз, з'ясувалося, що норми занижені щонайменше у 2-2,5 рази. Результат передали до Міністерства енергетики та вугільної промисловості. І там розробили постанову щодо приведення норм до обґрунтованих. Ці норми – 7,15 кубометрів, тобто вищі, ніж 3,5. Цей проект був опублікований на сайті Державної регуляторної служби. Ми керуємось тільки законом України. На даний момент діє рішення суду про відміну занижених норм. Якщо завтра приймуть постанову про зміну норми і воно матиме законну силу, опубліковане в урядовому кур'єрі, то ми, звісно, вимушені будемо нараховувати за іншими нормами. Поки діє норма у розмірі 9,8. Людям треба сплачувати рахунки, виходячи саме з цієї норми. Три роки триває ремонт покрівлі в Миколаївській загальноосвітній школі номер 40, що у Корабельному районі. Через це уроки фізичної культури там відбуваються усно, а в актовій залі зіпсувався капітальний ремонт. Причини та строки виконання робіт дізнавалась Валентина Гурова. Тут передбачається тільки капітальний ремонт, тут частковий ремонт ніякий зробити не можна. В актовому залі ми мусили паркет, взагалі там було у нас паркет викинутий, а тут ми просто ці дошки зняти не можемо, а там труха вийшла цього паркету. Він повністю згнів. І за ці троє суток стояла вода. Дощ йшов безперервно, ми вичерпували, як могли, відсюди. Діти не були у спортивному та актовому залах з початку 2017 навчального року. Ми зробили тільки ремонт тут, працювали, і все. І кришу нам пошкодили, і все. Директорка школи Тетяна Липунова каже, востаннє бачили будівельників на даху школи минулої весни. Там не закінчено ремонт криші самої, не закриті всі частини, які повинні бути закриті, не зроблено утеплення, не виведена вентиляція зі столової і так далі. От щоб, ну, не закінчена робота. У комунальному підприємстві «Капітальне будівництво міста Миколаєва» кажуть, в ході робіт виникали непередбачувані обставини. Ще в 16-му году випав обильний сніг. У 16-му році випав рясний сніг, що ще більше навантажило плити покриття. У зв'язку з цим ці плити почали тріскатись. Вони почали деформуватись в зворотню сторону. І експертний висновок про те, що визнати взагалі ось цей корпус аварійним. Крім того, утеплення даху до початку робіт було занадто важким, каже Костянтин Артюх. 12 слоїв кровельного матеріалу. 12 шарів покрівельного матеріалу, під ним знаходився шар утеплювача. Так званого утеплювача товщиною від півметра до метра. Цей утеплювач складався зі сміття. Я акцентую увагу, що є фотоматеріал, показати, з чого складався утеплювач.
Проект ремонту крівлі з усиленням плит зараз знаходиться на експертизі. А тим часом школі виділили 200 тисяч гривень на ремонт гімнастичної зали, де діти займаються фізкультурою. Загальна фізична підготовка, біг, стрибки, але грати, працювати, спортивні ігри тут неможливо. Зимовий період, багато вчителів, моїх колег в городі, вони обирають модулі до навчання, це теми, це спортивні ігри. Сказати, що в нас нема обладнання, в нас є все. В нас навіть є по 8, по 6 м'ячів на кожен клас працювати, але в нас нема великого спортивного залу. Учні школи номер 40 займаються фізкультурою тричі на тиждень, двічі – усно. На кожному майданчику знаходиться 6 гравців. Краще було б займатися в великій залі, тому що в маленькій немає місця багато, і ми не можемо пограти в м'яч, побігати нормально. А в залі великому могли б. Це велика проблема. Наша школа дуже спортивна, ми приймаємо участь в багатьох змаганнях і районних, і міських. Наші команди неодноразово перемагали. І футбол, і волейбол, і баскетбол – дуже багато. А зараз діти, звісно, от чекаємо всі весну, тільки-тільки трошки стане, ми зразу вийдемо на площадки. Експертизу проєкту закінчать у лютому поточного року. Коли закінчать ремонт, Костянтин Артюх точно відповісти не може. Ну, допустимо, до октября місяця. Ну, припустимо, до жовтня місяця. Це, в принципі, якщо буде виділення грошей, якщо пройде у нас експертизу. Він пройде експертизу 100%. У нас буде відкоригований проєкт. Ну, а потім все буде залежати від виділення грошей. До цього моменту на ремонт крівлі школи номер 40 витрачено 3 941 тисячу 780 гривень. На завершення ремонту планують витратити ще 2 864 тисячі 69 гривень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні біля спортивного комплексу «Зоря» відбувся мітинг на підтримку дитячого плавання. На захід зібралось близько 40 осіб. Серед протестуючих Оксана Бігун. Її син займається плаванням у спортивному комплексі «Зоря». Жінка каже, їм заважають тренуватись. Не дають можливості займатись. Тобто на цю мить, коли не працюють басейни, нам не дають можливості займатись навіть так званим сухим плаванням. Ідуть найрізноманітніші протистояння. То ми не можемо орендувати залу, то і ще щось не можемо. Ми все не можемо. Нашим дітям не призначають розряди. Це все неправильно, тому і протестуємо. Ми хочемо займатись плаванням. На мітинг прийшли спортсмени, які займаються у тренера В'ячеслава Мороза, та їхні батьки. Саме у них виникли труднощі із тренуванням. Сам В'ячеслав Мороз каже про упереджене ставлення керівництва. Проблема з тим, що у нас в аварійному стані знаходиться плавательний басейн. Проблема в тому, що у нас в аварійному стані знаходиться басейн для плавання. І ми, якби активністю батьків, дітей, тренера, намагаємось вижити. Чомусь плавати виступаємо на змаганнях. Тобто я все роблю для того, щоб зберегти колектив дітей. Ну і продовжую числитись тут як співробітник. Ну а директор Барський цьому заважає. Тим, що заявляє, що секцій з плавання немає. Пише на мене листи і не дозволяє мені відвідувати інші басейни. Сам директор спортивного комплексу Віталій Барський зараз знаходиться на лікарняному. На вимоги людей відповів Артур Паша, директор соціальних питань державного підприємства «Зоря-Машпроект», якому поки належить комплекс. Атмосфера в колективі, я вважаю, нормальна. Атмосфера у колективі нормальна. Можливо, є зараз, я не виправдовую керівника, якісь правопорушення з його боку у конкретних випадках. І зараз працює комісія, яка складається із посадових осіб підприємства, яка перевірить усі ці факти. Також Артур Паша підтвердив, що заняття у басейні не проводяться. Діти займаються в інших приміщеннях. Йде просідання басейну. Просідає чаша басейну, ідуть тріщини периметром кріплення. Тобто цього не можна допустити, щоб чаша провалилась через велике навантаження. І ризикувати життям дітей ніхто не буде. Нехай так вони і говорять, виступають, скаржаться на нас. Це їх право. Але допустити будь-якого травматизму – це неприпустимо. Зараз державне підприємство «Зоря-Машпроект» передає спортивний комплекс на баланс міста. Детальніше про це розповів начальник управління комунальної власності Микротич Микарчан. У жовтні місяці міською радою прийнято рішення щодо погодження на передачу до комунальної власності. Після цього є вже наказ «Укроборонпрому», відповідно до якого вони прийняли рішення передати цей об'єкт до комунальної власності. Наказ прийнятий у кінці січня.
18 січня. Зараз підприємством «Зоря-Машпроект» проводиться робота з комплексної перевірки, згідно їх наказу. Працівники управління комунального майна приймають участь у роботі цієї комісії, в результаті чого будуть формовані вихідні дані для формування акта прийняття передачі. Ми будемо погоджувати цей проєкт акт прийняття передачі усіма членами комісії з прийняття. Після цього міський голова затвердить цей акт прийняття передачі, та об'єкт буде вважатися комунальною власністю міської територіальної громади. Крайній термін – кінець лютого. Насправді процедура передачі, згідно з процедурою передачі, передбачена участь передавальної сторони у капітальному ремонті у якомусь вигляді. Но на сьогодні це питання дискусійне, і ми будемо приймати цей об'єкт у стані, як воно є. Подальшому будемо визначати джерело фінансування. Частина коштів будуть з міського бюджету, інша частина може бути з Державного фонду регіонального розвитку або якісь кошти «Укроборонпрому», що мало імовірно. Після того, як об'єкт буде у нашій власності, у нас будуть підстави на витрачання відповідних коштів на технічне дослідження цього об'єкту, що буде підставою для вихідних умов проєктування, після того, як буде зрозуміння, у якому стані цей об'єкт і які пропозиції будуть щодо капітального ремонту, буде відповідний проєкт реконструкції або капітального ремонту, та будемо визначатись з джерелом фінансування. Перевірка технічного стану триватиме до півроку. Тоді визначатимуться із сумою на утримання та капітальний ремонт комплексу. До того часу про відновлення роботи секції плавання тут не йдеться. Вікторія Чернявська, Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!